Доброго часу доби, вас вітає Медфлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. А ми продовжуємо говорити про вітаміни і сьогодні говоримо про вітамін В6. Ще його називають піридоксин, антидерматитний вітамін. Але перед початком відео рекомендую підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові цікаві відео з області медицини. Вітамін В6 – це водорозчинний вітамін, який природним чином присутній у багатьох продуктах харчування, додається до інших та доступний як дієтична добавка. Це загальна назва для шести сполук з активністю вітаміну В6 – піридоксин – спирт, піридоксал – альдегід, піридоксамін, який містить аміногрупу, та їх відповідні складні ефіри 5-фосфати. Піридоксал-5-фосфат PRP англійською та піридоксамін-5-фосфат PMP англійською є активними коферментними формами вітаміну В6. Це означає, що саме вони беруть участь у реакціях у якості допоміжної частинки ферменту біологічного каталізатора, який пришвидшує ці біохімічні реакції в клітинах – задля багатьох їх функцій. Значні пропорції природного піридоксину у фруктах, овочах та зернах існують у глюкозильованих формах, які виявляють знижену біодоступність. Вітамін В6 у формах коферменту виконує найрізноманітніші функції в організмі і є надзвичайно універсальним, із залученням до понад 100 реакцій ферментів. В основному ці реакції стосуються білкового метаболізму. І PLP, і PMP беруть участь у метаболізмі амінокислот, а PLP також бере участь у метаболізмі одновуглецевих одиниць, вуглеводів та ліпідів. Вітамін В6 також відіграє роль у когнітивному розвитку за допомогою біосинтезу нейромедіаторів та у підтримці нормального рівня гомоцистеїну, такої амінокислоти в крові. Вітамін В6 також бере участь у утворенні глюкози різними шляхами або за рахунок синтезу глюконеогенез, або за рахунок розпаду його в клітинних депо у печінці – глікогеноліз. А також він необхіден для імунної функції. Наприклад, він сприяє виробленню лімфоцитів та інтерлейкіну-2 та утворенню також гемоглобіну – специфічного пігментного білка – у еритроцитах, який зв'язується з киснем і вуглекислим газом і переносить їх у крові. Концентрації вітаміну В6 можна виміряти безпосередньо шляхом оцінки концентрацій PLP та інших вітамерів або загального вітаміну В6 у плазмі, еритроцитах або сечі. Концентрації вітаміну В6 також можна вимірювати опосередковано, оцінюючи або насичення еритроцитом амінотрансферазою PLP або метаболітами триптофану. Плазмовий PLP є найпоширенішим показником статусу вітаміну В6. Концентрації його з урахуванням рекомендацій Ради з питань харчування Інституту медицини Національних академій США менше 20 наномоль на літр – це вже показник неадекватного рівня вітаміну В6 у організмі. Більше 20 наномоль на літр є нормальним. Але бажано, щоб цей показник був більше 30 наномоль на літр. Для визначення рекомендованих доз прийому вітаміну В6 було впроваджено такий термін, як рекомендована дієтична допомога – RDA англійською. Це середній добовий рівень споживання, який достатній для задоволення потреб у поживних речовинах майже всіх здорових людей. І в таблиці перераховані поточні RDA для вітаміну В6. Для немовлят від народження до 12 місяців вітаміну В6 додатково, окрім годування материнним молоком, не потрібно. Отже, ми бачимо, що рекомендоване дозування нормальне вітаміну В6 у чоловіків і жінок віком від 19 до 50 років становить 1,3 мг. При вагітності та лактації ці цифри збільшуються. Вітамін В6 міститься в найрізноманітніших продуктах.
Найбагатші джерела вітаміну В6 включають рибу, яловичу печінку та інше м'ясо органів, картоплю та інші крохмальні овочі та фрукти, крім цитрусових. В Україні дорослі отримують більшу частину свого дієтичного вітаміну В6 із збагачених зернових, яловичини, птиці, крохмальних овочів та деяких нецитрусових фруктів. Близько 75% вітаміну В6 із змішаної дієти є біодоступними. Під назвою ДВ ви можете побачити відсоток денного споживання. Тобто, наприклад, консервований нут, одна склянка, містить 65% рекомендованого денного споживання вітаміну В6. Продукти, що забезпечують 20% або більше денної потреби, вважаються високими джерелами поживних речовин. Але продукти, які забезпечують нижчий відсоток, також сприяють здоровому харчуванню. Окрім цього, вітамін В6 випускається в дієтичних добавках – БАДА. Це полівітаміни, а також добавки, які містять інші вітаміни групи В, і як окрема добавка вітаміну В6. Найпоширенішою формою вітаміну В6 є вітамер у добавках піридоксин у вигляді піридоксину гідрохлориду, хоча деякі добавки містять і PLP. Добавки з вітаміном В6 випускаються в переоральних капсулах або таблетках, включаючи таблетки для жування і таблетки, які потрібно класти під язик, сублінгвальні, також рідини. Поглинання вітаміну В6 з добавок схоже на таке із джерел їжі і суттєво не відрізняються між різними формами добавок. Хоча організм добре поглинає великі фармакологічні дози вітаміну В6, він швидко виводить більшу частину вітаміну з сечею. Близько 28-36% загальної популяції використовує добавки, які містять вітамін В6. Дорослі віком від 51 року і старше і діти молодші 9 років частіше, ніж члени інших вікових груп, приймають добавки, які його містять. Часто ви також помічали, що вітамін В6 у препаратах іде разом з магнієм. Це тому, що було доведено, що специфічна комбінація магнію та вітаміну В6 у співвідношенні 10 до 1 забезпечує швидше полегшення симптомів дефіциту магнію, ніж магній у самотності, скажімо так. Про магній в мене буде окреме відео, але тут трохи скажу про те, що у дослідженнях було доведено, що пероральне доповнення магнієм полегшує стрес у здорових дорослих людей з низькою магнезіемією. І магній взагалі дуже сильно витрачається при впливі стресу, під впливом гормонів стресу. Тому магній В6 дуже гарно підходить саме для стресових станів. Чи маєте ви недостатність? Більшість дітей, підлітків та дорослих у США, наприклад, споживають рекомендовані кількості вітаміну В6, згідно з аналізом даних національного обстеження в галузі охорони здоров'я та харчування 2003-2004 року. Так, середній прийом вітаміну В6 становить близько 1,5 мг на добу у жінок та 2 мг на добу у чоловіків, що трошки більше за рекомендовані денні норми. Однак 11% споживачів добавок вітаміну В6 та 24% людей у США, які не приймають добавки, які містять вітамін В6, мають низькі концентрації PLP у плазмі – менше 20 наномоль на літр. І це в основному стосувалось груп ризику недостатності вітаміну В6. Так, наприклад, алкоголь виробляє ацетальдегід, який зменшує чисте утворення PLP клітинами і конкурує з ними у зв'язуванні білка. В результаті ця активна форма вітаміну В6 у клітинах може бути також більш чутливою до розщеплення і порушення його утворення. Тому плазмові концентрації PLP, як правило, дуже низькі у людей з алкогольною залежністю. Окрім цього, це особи з аутоімунними розладами, коли імунітет направлений на свої ж клітини і тканини, вбиваючи їх. Так, наприклад, люди з ревматоїдним артритом часто мають низькі концентрації вітаміну В6. І, як правило, ці низькі концентрації ще й зумовлюють більші клінічні прояви і більший рівень запалення у них. І хоча добавки вітаміну В6 можуть нормалізувати його концентрацію у крові, все ж таки вони не пригнічують вироблення цих запальних цитокінів, таких медіаторів запалення, які його ще більше розбурхують, скажімо так. І тому рівень клінічних наслідків після таких недостатностей, внаслідок нівелювання їх, не змінюється.
Окрім цього, пацієнти з целіакією, хворобою Крона, виразковим колітом, запальною хворобою кишечника та іншими порушеннями аутоімунного генезу мають низькі концентрації PLP в плазмі, так як тут уже страждають безпосередньо кишечник, в якому він всмоктується. Плюс реакції цього запалення аутоімунного також потребують більшої кількості енергії, більшої кількості вітамінів для перебігу їх. І ще одна група ризику – це люди з порушенням функції нирок. Люди з поганою функцією нирок, включаючи людей із кінцевою стадією ниркової недостатності, хронічною нирковою недостатністю, часто мають низькі концентрації вітаміну В6. Концентрація PLP в плазмі також низька у пацієнтів, які отримують підтримуючий діаліз нирок або переривчатий перитонеальний діаліз. Ну, таку фільтрацію крові, коли нирки вже не справляються, фільтрує безпосередньо апарат. А також ті, хто перенісли трансплантацію нирки, також мають низький рівень PLP, можливо, через збільшення метаболізму його, розщеплення. У пацієнтів з захворюваннями нирок часто проявляються клінічні симптоми, які характерні саме для дефіцитів вітаміну В6, і про них ми зараз поговоримо. Взагалі, ізольований дефіцит саме вітаміну В6 є рідкістю. Недостатній його статус зазвичай пов'язаний з низькими концентраціями інших вітамінів групи В, таких як вітамін В12 та фолієва кислота. Дефіцит вітаміну В6 викликає біохімічні зміни, які стають більш очевидними у міру прогресування дефіциту. Він пов'язаний з мікроцитарною анемією, електроенцефалографічними порушеннями, тобто порушеннями на електроенцефалограмі, порушення ритму діяльності мозку, скажімо так. Є певні ритми діяльності, які ми можемо виміряти за рахунок реєстрації електричних полів з поверхні голови при електроенцефалограмі. При недостатності вітаміну В6 можуть вони змінюватись. Окрім цього, це дерматит і хейльоз, тобто тріщини в куточках рота, порушення шкіри, лущення її, тріщини, сухість, свербі шкіри і також глосит, набряклість язика, так само тріщини, болісність в язику. Може бути депресія, плутанина, когнітивні порушення, порушення пам'яті, ослаблена імунна функція. Люди, які мають граничні концентрації вітаміну В6 або легкий дефіцит можуть не мати ознак дефіциту або симптомів протягом місяців і навіть років. У немовлят дефіцит вітаміну В6 викликає дратівливість, аномально гострий слух, судомні напади. Чи можна спричинити гіпервітаміноз, якщо споживати високі дози вітаміну В6? Не повідомлялось, що високі споживання вітаміну В6 з харчових джерел викликають несприятливі наслідки. Однак хронічне введення 1-6 грамів перорального піридоксину на день протягом 12-40 місяців, тобто від року і більше, може спричинити важку та прогресуючу сенсорну нейропатію, яка характеризується атоксією. Що це означає? Атаксія – це порушення координації рухів. Сенсорна атаксія – це різновид порушення координації рухів, коли воно виникає внаслідок того, що інформація м'язово-субглобового відчуття, так звана пропріоцептивна інформація по периферичним спинномозковим нервам, не доходить до відділу мозку, мозочку, який має її аналізувати і згідно з цією інформацією координувати м'язи, рухи. Внаслідок цього такі люди мають хитку ходу і особливо можуть падати з заплющеними очима, коли контроль зору над рухами не відбувається. Тяжкість цих симптомів виявляється залежно від дози, і симптоми зазвичай припиняються, якщо пацієнт припиняє добавки піридоксину. Інші ефекти надмірних прийомів вітаміну В6 включають хворобливі, такі спотворюючі дерматологічні ураження, світлочутливість, шлунково-кишкові симптоми, такі як нудота і печія. У зв'язку з тим, що є певні такі
симптоми, які виявляються при великих дозах споживання і при довгому споживанні вітаміну В6, було введено так звані допустимі верхні рівні споживання, які ви можете побачити для вітаміну В6 саме на добу. Вітамін В6 може взаємодіяти з певними лікарськими препаратами, і кілька видів ліків також можуть негативно впливати на рівень вітаміну В6. Тому особи, які приймають ліки регулярно, повинні обговорити свій статус вітаміну В6 з медичними працівниками і так само обговорити взаємодію лікарських препаратів з вітаміном В6. Давайте наведу кілька прикладів. Наприклад, циклосерин або серомицин – це антибіотик широкого спектру дії, який використовується для лікування туберкульозу. У поєднанні з піридоксальним фосфатом циклосерин збільшує екскрецію піридоксину з сечею. Втрата її може посилити нейротоксичність, судоми, які пов'язані із побічними ефектами циклосерину. Тобто при прийомі цього антибіотику можуть бути і мають бути навіть назначені додаткові добавки піридоксину, щоб запобігти несприятливим ефектам. Окрім цього, деякі протиепілептичні препарати, включаючи вальпроєву кислоту, це такі препарати як Депакен, Ставзор, Карбамазепін, наприклад, Карбатрол, Епітол і інші препарати, які його містять, а також фенітоїн, збільшують швидкість катаболізму вітаміну В6. Це призводить до низьких концентрацій PLP у плазмі та гіпергомоцистемії, тобто збільшені тієї амінокислоти гомоцистеїну в крові. Високий рівень гомоцистеїну у споживачів протиепілептичних препаратів може збільшити ризик епілептичних припадків та судинних подій, включаючи інсульт, зменшити здатність контролювати судоми у пацієнтів з епілепсією. Крім того, пацієнти зазвичай вживають протиепілептичні препарати протягом багатьох років, збільшуючи ризики хронічної недостатності вітаміну В6. Деякі дослідження також показують, що добавки піридоксину можуть знижувати серовідкові концентрації фенітоїну та фенобарбіталу, можливо, збільшуючи їх метаболізм та виведення. Окрім цього, деякі дослідження говорять, що такий препарат протиепілептичний, як, наприклад, левотироцетам, який має певні побічні ефекти, які включають дратівливість, збудження, депресію, при прийомі додатковому вітаміну В6 може мати не так багато цих побічних ефектів. Тобто вітамін В6 може дещо знизити і нівелювати ці ризики прояву побічних ефектів. Окрім цього, такий препарат, як теофілін, він у нас випускається часто під назвою еофілін. Його застосовують при лікуванні проблемами з диханням, які викликані астмою, у досить таки складних уже його варіантах. Ось пацієнти, які отримали цей препарат, часто мають низькі концентрації PLP в плазмі, що може сприяти різним неврологічним і центральним нервовим ефектам, які пов'язані з еофіліном, включаючи судоми. Тому, знову ж таки, при прийомі вітаміну В6 додатково як якогось БАДу і приймаючи при цьому додаткові лікарські препарати, не лініться і проконсультуйтесь з лікарем. Можливо, потрібно буде збільшити дозу лікарського препарату або його замінити навіть. Поговоримо про досить цікаві клінічні дослідження, які проводили з вітаміном В6, і про його вплив на певні хвороби. Наприклад, вітамін В6 і серцево-судинні захворювання, було проведено різні дослідження з вітаміном В6, але він йшов там із багатьма вітамінами групи В. І, ну, можна сказати, що на сьогоднішній день дослідження не дають жодних доказів того, що додаткова кількість вітаміну В6 може або самостійно, або там з фолієвою кислотою вітаміном В12 зменшити ризик або тяжкість серцево-судинних захворювань та інсульту. Так само і при раку, різних онкологічних захворюваннях,
аналіз даних двох великих рандомізованих подвійних сліпих плацебо-контрольованих випробувань у Норвегії не виявив зв'язку між добавкою цією і захворюваністю на рак. Окрім цього, було проведено дослідження щодо вітаміну В6 та різних пізнавальних функцій, тобто деменції, особливо у літніх людей. Але потрібні додаткові докази, щоб визначити, чи можуть добавки вітаміну В6 допомогти запобігти або лікувати когнітивний спад у людей похилого віку. Що є досить гарним, це те, що вітамін В6 гарно може полегшити симптоми ПМС, передменструального синдрому. Але перед тим, як зробити тверді висновки, чи точно він це робить, потрібно провести більше досліджень. Тому що ті дослідження, які маються, досить невеликі і якість їх не дуже гарна. Ну, але один з прикладів. Найновіше подвійне сліпе рандомізовано контрольоване дослідження у 94 жінок, які виявило, що 80 мг піридоксину, який приймається щодня протягом 3 циклів, пов'язаний з статистично значущим зниженням широкого спектру симптомів ПМС, включаючи нервозність, здратівливість, забудькуватість, здуття живота і особливо тривогою. Окрім цього, вітамін В6 був впроваджений Американським коледжем акушерства та гінекології, який рекомендує монотерапію 10-25 мг вітаміну В6 3-4 рази на день для лікування нудоти та блювоти під час вагітності. Якщо стан пацієнтки не покращується, то вже рекомендують додавати різні інші препарати. Але, звичайно, вагітні, які мають такі симптоми, мають спершу проконсультуватись з їх акушерами-гінекологами. Ну, але так, наприклад, у двох рандомізованих плацебо-контрольованих дослідженнях 30-75 мг перорального піридоксину на день значно зменшили нудоту у вагітних, які відчували її. Окрім цього, рандомізовані випробування показали, що комбінація вітаміну В6 та доксиламіну, це антигістамінний препарат, пов'язана з 70% зменшенням нудоти та блювоти у вагітних людей, а також зниженням рівня госпіталізації при цих проблемах. Які ми можемо зробити висновки? За даними досліджень, дефіциту у широкій популяції вітаміну В6 не спостерігається. Для того, щоб запобігти дефіциту вітаміну В6, необхідно правильно харчуватись, включати різноманітні овочі, фрукти, зерна, рибу, печінку і багато інших продуктів. Харчуватись за методом здорової тарілки. Коли половину вашої тарілки займають овочі, тобто клітковина, четвертину білки і четвертину вуглеводи – це паста, рис, різні цільнозернові продукти і так далі. Також ми виявили, що при прийомі нормальних, скажімо так, полівітамінних препаратів або взагалі вітамінів, додатково з БАДами, ви не будете особливо мати якихось поганих наслідків для здоров'я, тому що це водорозчинний вітамін, він виводиться сечею, але, звичайно, не потрібно роками приймати дуже високі дози, тому що можете мати таку собі сенситивну атаксію і багато інших ускладнень. Але дивлячись на ціни, які у нас є для вітамінів, то, я думаю, мало хто буде цим зловживати. Пишіть в коментарях, що цікавого ви дізнались і про що б зі сфери медицини хотіли б ще дізнати. Буду рада прочитати ваші думки та побажання. А з вами була Медфлешка. Дякую за увагу. До наступних включень.